Які найбільш небезпечні компроміси може очікувати від української влади Путін? Адже це ж не вичерпується тільки питаннями не вступу до НАТО. Це ж тільки одна з публічних вимог. Я особисто боюсь того, що наша влада сама по собі буде настільки наляканою, що буде відкрита до усіх пропозицій, як свого часу казав пан Зеленський, з усіх боків. Приймати з усіх боків. Так, да, саме так. Я боюся і того, що вони як просто збавлення приймуть будь-який компроміс по Донбасу. Вони як просто порятунок приймуть будь-який компроміс щодо води, наприклад, до Криму. Бо вони про це говорили ще й тоді, коли, власне, росіян то на кордоні в такій кількості не стояло. Арахамія цю тему підіймав просто зараз. Я боюся, насправді, що вони не розуміють, як не розуміли європейці, а наші зелені, здається, не розуміють досі, що з Росією компроміс просто неможливий. Що будь-яку ознаку компромісу, будь навіть саме бажання на нього йти, саме згоду йти на компроміс, Росія сприймає як ознаку слабкості, а ознаку слабкості вона сприймає як привід для атаки. Росіяни у своїй зовнішній політиці дуже схожі на вуличних гопників. Якщо до тебе підходить вуличний гопник і каже йому, ну, пацан, надо там 10 гривень дай, і ти при цьому достаєш гаманець, скільки б ти не збирався йому дати, він вже буде агресивніший, буде вимагати усе, і, скоріш за все, якщо ти почнеш торгуватися, ти ще й по обличчю получиш. А якщо ти відразу продемонструєш готовність відбиватися, чинити опір, можливо, що у вас все буде добре, можливо, що, скажуть, брателе, пошутів в натурі, і тихо від тебе відвалить. Це те, чого не могли зрозуміти дуже довго європейці, зараз, здається, зрозуміли. Я не впевнений, що це зрозуміли наші зелені. Тим більше, що, як на мене, серед наших зелених є люди, які, в принципі, готові до компромісу з Росією, навіть якби вона на ньому не наполягала. Які запобіжники існують у нас в державі для того, щоб не дати владі піти на такий крок? А це ми. Бо я нагадаю, що наші акції, вуличні акції, в тому числі руху опору капітуляції та демократичної секири, почалися не вчора. Вони почалися 2 роки тому, коли тільки почалася ця риторика примирення з Путіним, тільки почалася та риторика вводу в Крим, компроміс по Мінських угодах, щоб приймати частково російську сторону і таке інше. Ми тоді вийшли і сказали, хлопці, це наші червоні лінії. Ми ветерани ЗСУ, Нацгвардії, СБУ, прикордонних військ. Ми не дозволимо втратити те, за що ми билися. Пане Вікторе, подивіться, вже скільки цієї інформації, я навіть не згадую про те, що президент і його оточення дуже довго заперечували факт накопичення російських військ на кордонах. Зрештою визнали, де щоденні звернення президента, ну хоча б щотижневі, до нації з інформацією про те, що відбувається, що зробив президент, що ми маємо зробити наступного тижня, потім знову прозвітувати. Ну, іншими словами, тримати націю в стані мобілізації і попередження. Цього нічого немає. Він заручник власної політики попередньої і власного електорату. Якщо твоїм головним офером, твоєю головною пропозицією своєму виборцю був мир, якщо ти просто зображував себе 2 роки голуба, перемкнутися на яструба доволі важко. І до чого це призведе? До подальших втрат його електорального рейтингу. Бо навіть ті, хто його зараз підтримує, скажуть, ну окей, ми голосували за президента миру, а він зараз каже, що треба відбиватися, треба готуватися до війни. Якось це не те, що нам було обіцяно. Це перше. Друге, оточення Зеленського, як на мене, не налаштоване на конфронтацію, і я підозрюю, що його просто ще й відговорюють, що йому просто роблять окремий наголос на тому, що ми ж обіцяли людям на це. Давайте, може, воно якось саме розсосеться. Зеленський – боягузлива людина. А боягузливим людям, в принципі, властиво ховати голову до піску і вважати, ну, може розсосеться, може взагалі нічого такого не буде, ну, пронесе. Допомога Заходу могла б стати корисною. Питання хіба в тому, яку допомогу Захід готовий надати політично і економічно.